варите чай і даєте пити. Від того чаю запору у кози не буде, але понос спиняє прекрасно. Ще можна додати ромашку лікарську чи рум'янок і звіробій. Шоколадка, набереш? Ось, такий чай варите і даєте пити, скільки вона вип'є. Якщо не хоче пити, то залийте хоча б пів літри. Раз і через пів години ще раз. Тільки акуратно заливайте або шприцовкою, або шприц 20-ка без голки за щоку на кутні зуби. Потрохи, бо якщо в горло вільєте, захлинеться, здохне зразу. Ось так, щось таке. Діана, Натуся, привіт, Таня Бондар. Ну чи гуділо фест? Ой, Таню, гуділо. Що гуділо, то гуділо. Я тільки думала, хоч би Ігор спав, щоб він якраз заснув. Думаю, щоб спав, щоб він виспався, щоб в дорогу спати не хотів. Бо то знаєш, якраз як заснеш і збудешся, що навіть години ще не поспав, то тоді дуже тяжко далі заснути. Але Богу дякувати, він спав крепко. Ось і не почув, як воно гуділо. О. Так що ось таке то. Це було тяжко, гучно. Діана плаче, Натуся, Юля Бойко, привіт, Діана, мирного неба. Мирослав, сердечка, дякую. Дар'я, отрута. Яка отрута? Ільхом 38, Діана, Натуся, привіт. Інна, Діана, привіт. Ти маєш за те дерево на увазі, що кози їли? То вони вже в мене вже 10 років назад поздихали всі. Вони всі роки їдять, всі кози, цю траву. Чи те дерево. І бачиш, всі Богу дякувати, живі і здорові. Одні кози їли мухомори, і теж все добре. Так що, якось так. Галинка Рудова, Любочко, ви правильно і мудро пораду дали Білосніжці, як професійний психолог, тільки простими, доступними словами. Ну, я не вмію тих научних всіх термінів там казати, висловень, але по-простому, по-доступному такому, щоб могла людина зрозуміти, я думаю, та, що хоче людина зрозуміти, то вона зрозуміє. Ось. І буде все добре. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Ілля, привіт. Сповіщення було добре. Юля, Ілля, привіт. Діанка, Галинка Рудова, привіт. Натуся, Діана Шевчук, привіт. Е, хто там мені капці їсть? Сіра? Ти чого кусаєшся? Що, малі? О, мої хулосі, сьо мої хулосі, сьо мої хулосі, козюльки, козюльки, козлики, козюльки. Що, малий, змерз? А? Ну, привикайте. Той носик такий, ой, той носик такий. Пішли. Йдемо, йду. Ви знаєте, нині свого того хламона вела на мотузку. Вже нині не шарпався, все йшов гарно коло мене. Вже не треба було тягнути його за собою. А чемно йшов. Привикає все-таки. І ті файно біжать за мною тоді. Діана, сердечка Юлі. Ілля, привіт, Мар'яшка. Юля, Діана, привіт. Діана, Натуся, тобі сердечка. Юля, кава з тортиком. Так, Мирослав, доброго ранку, бережи вас Боже. Дякую, Мирослав. Доброго ранку, хай Бог береже всіх добрих людей. Хай буде всіх добре все. Іванка, Діана, привіт. Іванка, Ілюша, привіт. Галинка, у нас це деревце, що так смакує вашим козочкам, називають бересклет. Не знаю, поняття не маю, але вони дуже його люблять, страшенно. Діанка, Іванка, привіт. Сергій, Білосніжка, до мами побільше уваги, більше усвідомлення, що мама вважає тобі тільки добра. Щоб не було, як в мене, залишилась біль, що щось не додав мамі, коли її вже нема з нами, не додав уваги до неї. Тоже таке є.